Це дитсадок «Казка» у Монастириськах. Його відвідують майже 150 дітей. Ірина Брус працює вихователькою у ясельній групі. Жінка розповідає, дитсадок функціонує більше 30 років, і тільки впродовж 5 з них тут була гаряча вода. На ясельних групах були теплі підлоги, всюди була гаряча вода, що діти могли митись і в умивальниках, і були душові кімнати. Зараз у нас карантин, і дітям треба мити дуже часто руки, тому що вони і граються, і після туалету, і після ігор з іграшками. Та й нам треба гарячої води, чи іграшки помити, чи посуду помити. Через те, що у кранах немає гарячої води, діти віком від 1,5 до 3 років миються у холодній, каже директорка закладу Таїсія Жолобак. Розраховані ці крани на подачу теплої води з централізованої кочегарки, як було на початках, коли заснували садок і коли пустили експлуатацію садок. Даний час подачі гарячої води нема, тільки холодна вода. Ну і тут маленькі дітки миють ручки під цією холодною проточною водою. Миючись в цій холодній воді, вони неодноразово хворіють, неодноразово мають проблеми зі здоров'ям. Єдине місце в дитсадку, де є гаряча вода – це кухня. Тут встановили бойлер, розповіла шеф-кухарка Олександра Ардель. Там нас 5 років тому поставили, спонсорували нам. Ваша гаряча вода, дівчата собі беруть, маємо мити в чим. Крупи маємо мити в гарячій воді, посуду маємо в гарячій воді. Ми маємо котли електричні, в яких ми гріємо воду. Якщо в разі нема в нас гарячої води, то ми собі тут гріємо. Ганна Маркович працює у дитсадку пралею. Жінка розповідає, щоб випрати постільну білизну, рушники та пелюшки, носять гарячу воду з кухні. Ми беремо на день по 4-5 разів. Носити воду з кухні і замочувати – це є проблема. Так деколи наношуся, що рук не чую. Таїсія Жолобак розповідає, проблеми з гарячою водою у дитсадку почалися у 1994 році. А в 2009-му міська рада прийняла рішення від'єднати заклад від централізованого водопостачання і збудувати автономну міні-котельню. Коли спробували запустити гарячу воду, старі і ржаві труби прорвали і затопило приміщення на першому поверсі, каже жінка. Ми зверталися не раз до місцевої влади, але в зв'язку із відсутністю коштів нам ніхто подачу гарячої води відновити не хоче. Ми пробували, долучали батьків, навіть батьки зголосилися дати благодійну допомогу, встановлюючи крани, змішувачі на кожній групі. Навіть ми цю роботу почали. Але коли прийшлося вже підключити гарячу воду, то влада коштів не знайшла. Минулого року ми знову звернулися з цією проблемою, але проблема як і досі не вирішена. Що потрібно, аби відновити подачу гарячої води в дитсадку, телефоном розповів директор Монастириської дільниці підприємства «Теплокомуненерго» Олександр Муравський. Вони поставили свою міні-котельню, міні-палену, 365 кВт потужності. Там є теплообмінник, що можна подавати гарячу воду. Ми там пішли, включили цей теплообмінник, але там весь трубопровід, який має прийматися, він весь діряє, вже старий, поржавлений. І почало затоплювати, і тому ми перекрили. Там треба скоріше поміняти трубопровід на гарячу воду, і тоді можна подавати гарячу воду з котельні. Керівник міського відділу освіти Володимир Сапа розповідає, створили комісію, яка має розробити план, як відновити в закладі гаряче водопостачання. Це питання потребує вивчення, тому що і наші люди цим займаються. Ми не можемо сказати, чи за тиждень, чи за два воно буде вивчено, але найближчим часом ми будемо старатися це питання вивчити. Далі ми подаємо на міську раду відношення, що нам потрібно виділити кошти. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.